Міжнародний гуманітарний університет продовжує вести активну наукову діяльність. Цього разу в стінах вишу обговорювали медичні питання, а саме менеджмент медичного туризму на Одещині. Ця дискусія відбулася в рамках 7-ї міжнародної конференції щодо перспектив ефективності управлінських рішень. За круглим столом зібралися представники різних медичних установ як України, так і світу. У нас уже на протяжении второго дня идет очень классная современная конференция. Она связана с менеджментом, вызовы в управлении, в принятии управленческих решений. И вторая такая панельная дискуссия сегодня происходит в отношении медицинского туризма. Для нас это очень актуально, но чтобы вы могли обратить внимание, что представители всех медицинских направлений и учреждений сегодня находятся в зале ученого совета Международного гуманитарного университета и проходят очень серьезные, глубокие дискуссии в отношении развития медицинского туризма и медицины в целом в городе Одессе и в Одесском регионе. И я вам хочу сказать, что весь мир столкнулся с пандемией, с COVID-19, который нас постиг. И медики Международного гуманитарного университета по инициативе президента Международного гуманитарного университета академика Кивалова Сергея Васильевича начали одни из первых проводить вакцинацию и бесплатно проводить экспресс-тесты. Когда все были в таком растерянном состоянии, именно наш коллектив определил то, что нужно сегодня делать. Організатори конференції розповідають, що місце проведення було обране не випадково. У Міжнародному гуманітарному університеті дуже активно розвивається медичний напрямок. За останні роки було побудовано 2 сучасні університетські стоматологічні клініки, де під керівництвом досвідчених кандидатів та докторів медичних наук навчаються майбутні лікарі-стоматологи. Працює університетська клініка Міжнародного гуманітарного університету, на базі якої також проходять практику студенти-медики. Крім цього, виш плідно співпрацює з міськими та обласними медичними закладами, провідними приватними клініками Одеського регіону, а також закордонними клініками. Ми сьогодні одні з організаторів спільно з університетом міжнародним гуманітарним. І ми створили от цю конференцію по круглому столу для того, щоб ми розказували більше, а які питання, які необхідні питання вирішувати по медицинский туризм, потому что у нас медицинский туризм не сильно развит в Украине. Мы стараемся сейчас, на данный момент, развивать это больше и посмотреть, какие проблемы нам мешают. Мы с Международным гуманитарным университетом работаем несколько лет. Мы работаем в направлении, как клиническая база для практики студентов. Мы берем тех студентов, которые отличники у нас на практике, и мы в дальнейшем смотрим, их оставляем у нас на работе или в другом месте они устроятся. То есть студент, который здесь заканчивает и работает, и отличник, он всегда находит у нас место работы. Не дивлячись на всю ситуацію з пандемією коронавірусу, медична сфера цього року також зазнала змін. Цьогоріч покращилась вся структура медзакладів регіонального рівня. А це створює абсолютно нові можливості для розвитку та наданню медичної допомоги навіть іноземцям. С другой стороны, очень активно развивается медицинский потенциал и научный потенциал медицинских вузов. В частности, наш Международный гуманитарный университет, университетская клиника активно представлена на основных базах наших лечебных учреждений, где работают, преподают и лечат, наверное, лучший профессорско-преподавательский состав нашего региона. Все это, соответственно, имеет колоссальный потенциал для того, чтобы позволять оказывать медицинскую помощь не только жителям нашего региона, но и других стран. Під час дискусії також піднімалися питання щодо інвестування у медичний туризм Одещини, адже потенціал у регіону є. Крім цього, запрошені експерти розповідали свої версії для його розвитку. Для прикладу, перш ніж почати приймати закордонних пацієнтів, усі медичні установи повинні отримати відповідний для цього сертифікат. Ті заклади охорони здоров'я, які пропонують свої послуги в галузі міжнародного медичного туризму, на сьогоднішній день мають відповідати міжнародним стандартам. Я думаю, що медичний туризм неможливий без того, щоб заклади, які пропонують свої послуги іноземним туристам, не були сертифіковані на відповідність цьому стандарту.
Науково-медична конференція надала відповідь на чималу кількість запитань. Під час обговорення були окреслені проблеми та можливості розвитку туризму у медзакладах України. Під час усієї дискусії наші фахівці спиралися на досвід своїх закордонних колег із Франції, Німеччини та Великобританії. Варто зазначити, що у 2019 році кількість іноземців, що приїхали до України задля медичного туризму, склала близько 65 тисяч, а середній рахунок за лікування склав майже 3 тисячі доларів. Неважко порахувати, що прийом іноземних пацієнтів приніс нашій державі близько 182 мільйонів доларів. Не дивлячись на те, що щорічно на лікування за кордон виїжджають 160 тисяч українців, наша держава користується попитом серед іноземців. Також відзначили перспективні галузі медицини, що потребують просування серед пацієнтів. Найчастіше обирають послуги стоматологів, репродуктологів, пластичних хірургів, кардіологів та офтальмологів. Міжнародний гуманітарний університет і надалі продовжуватиме розвивати медичний напрямок діяльності і проводитиме подібні наукові заходи, які об'єднують провідних фахівців медичної галузі нашої країни та із-за кордону.